Ми, що живемо в миру, як каже церква, ми маємо щоденні молитви, маємо ранішні, вечірні, до обіду сідаємо, перехрестилися. І не треба відчитувати канон, розумієш, там ще там щось. Коротко, моліться коротко. Так, щоб ще хотілося молитися. Не моліться так, що йой, сякілько, йой, то ще скільки, ой, то ще дві картки, йой. Та молитва не треба, ліпше ставай зразу, іди щось роби. Бога від такої молитви на що також ти сі мучиш? Молитва – це є вияв внутрішньої духовної радости. Божечку, біжу до тебе, хочу тобі розказати, як я тобі вдячний. Боже, дякую тобі, що ти поблагословив мені дітей. Дякую, що мені допомагаєш. Дякую тобі, Божечку. Тішуся. Має бути радісна молитва, вона має тебе тішити. Августин Святий каже, чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися. Тому починайте не з великого, ти ще так не хочеш молитися. Починай з маленького, потрошки. Сідаєш їсти, перехрестися, де сідеш, перехрестися. Господи Боже, поможи мені, будь зі мною. Де сідаєш, в дорогу їдеш, піди хоч до якоїсь церкви, або будеш їхати вже по дорозі перед церквою, хоч перехрестися. Господи Боже, благослови мені цю дорогу. Жийте з Богом, шукайте Бога у вашому житті. І тому я кажу, що от навіть наша трансляція – це та нагода. Нагода приєднатися до Бога і уділити Богові частину свого життя. Ви розумієте? Коли ти йдеш до церкви, йдеш на службу Божу або слухаєш трансляцію, ти уділяєш Богові частину свого життя. Можете собі представити, як Господь Бог віддячить. Тому старайтеся бути з Богом, жити з Богом.